Завжди рекомендую, переїжджайте на село, купа плюсів, лише господарки не заводьте. Уявіть, вам 6, тато привозить вас зі школи додому на ферму, ви доїдаєте морозиво, хапаєте сачок і біжите ловити метеликів. У вас є любимий пес, десяток смішних козенят, кінь по імені Ляля, а ще телефон, інтернет та навіть мікроскоп. І головне – можливість бігати під дощем в улюбленій рожевій сукні. Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях у Андрія та Галинки, а також їх дітей Алітеї та Яна. Це сімейне господарство Cozy Farm, де гуляють козочки, де приїжджають відвідувачі, які можуть просто погуляти, провести час на природі, де вони варять сири та й просто живуть. Це таке перше відео нового літнього сезону. Я дуже сподіваюся, що у мене все-таки вийде зняти багато цікавих історій, як я вже запланувала. Дякую всім, хто підтримує мій блог вподобайками, поширеннями чи гривнями. А якщо ви тут вперше, дуже рекомендую підписатися і залишатись надовше. Розкажіть, як ви докотилися до такого життя? Поступово. До такого докочується поступово. Так. Поступово. Ми вчилися, до речі, два соціальні педагоги. Вчилися в УКУ на соціальну педагогіку і, власне, там трошки в психологію вивчали, оце все. І, власне, коли ми планували сім'ю, подумали, що дуже... Сім'я прийшла до вас. Сім'я прийшла до нас. Що для дітей важливо дитячий період якраз проводити на природі. Їм класно для фізичного, інтелектуального розвитку створювати такі умови. Тобто ми сюди переїхали з ціллю саме для хорошого дитинства нашим дітям. Отак. Там і муха втікала від павука, я серйозно, я бачив. Та павуки люблять їсти мух. Це було серйозно. Ластівки чи ціплятка? Ти за ними доглядаєш? Так. Я їм 4 рази на день міняю воду. 6 років тому молода сім'я оселилася в орендованому будиночку неподалік Новояворівська, який на Львівщині. А з часом облаштували там ферму, куди запрошують гостей. Це, до речі, історія взагалі дуже цікава, тому що я вирішив Галинці зробити сюрприз. Тобто я шукав місце, куди би ми могли переїхати. Ми цілий рік не могли знайти. В нас вже на підході Алітея була. На підході. На підході. І ми шукали, я чисто випадково знайшов цю хату, але ми коли сюди переїхали, тут якби не так було, як зараз. Якби так трохи трави багато, тут вже десь місяць ніхто не жив, так трошечки було якби такі хащі, можна сказати. І я вирішив Галинці зробити сюрприз. Думаю, не буду їй говорити, привезу, покажу, так як воно тут виглядає, і скажу, що можемо тут жити. І такий кажу, давай, Галинка, йдемо, погуляємо кудись. Бо ми вже давно в мандрівки ніякі не ходили, а Алітея вже якраз народилася. Там, не знаю, місяць десь їй був. Я кажу, давай її візочком і десь на природу виберемося. І все, але ми так цільово на природу вибиралися сюди. І так під'їжджаємо, вже такі трохи втомлені, бо це з Новояворівська сюди десь 3 кілометри, ми з тим візочком там по піску, воно щось тяжко йшло. І ми сюди звертаємо, отут сідаємо. І, а далі все йде не по плану. Починаються жорсткі комарі і бомки, нас просто починають гризти. Так, що ми такі, я кажу, хочу той сюрприз зробити, а Галинка вже все, давай втікаємо до хати, кажу, додому повертаємося. І я такий, дивись, ми тут така класна місце, можемо тут жити. Я бачу, нема тої емоції, яку я очікував. В очах. В очах. Не знаю, що ти тоді відчував, але по очах я прочитав, що щось не то. Але нічого, потім потрошки якось ще раз прийшли, ще раз подивилися.
якби зацінили, переїхали. Потім просто ми деякий час пожили з батьками, та. Коли вже була літея, і ми таки зрозуміли, ні, треба вже десь окремо, тому що не збігалися ні погляди у вихованні, ні цей. Ну, важко просто, коли всіх різні погляди на все. І ми такі, все, будемо з'їжджати. Ми коли сюди приїхали, я цю грушку побачив, такий, ого, це от прям вона виросла для того, щоб на ній зробити будиночок на дереві. От, і з часом такі руки дійшли, ми почали той проект. Це було супер, мега круто, тому що, ну, типу, крана в нас нема. Це треба було, я там покупляв в китайців всякі оці системи, щось там, якісь блочки, щоб можна було це підвішуватися, піднімати. Коротше, ми там стійки, вони такі доволі високі, я не знаю, метрів 5-6, напевно. Ну, і це грубе дерево, це треба було піднімати. Ми шнурками, блочками до машини, до Фордіка мого старого прив'язували. Я ним їхав, воно все там піднімалось. Ну, коротше, такий прям, ну, дуже цікава штука була. Тобі хтось допомагав, ти ж не сам це робив? Я це робив з другом, який столяр, я його так підписав, кажу, давай, ну, типу, бо самому це нереально. Була б можливість це зробити самому, я б, напевно, зробив це сам. Не знаю, якась така звичка. Навіть якщо є якийсь момент, де самому важко, я просто стараюсь придумати, як це можна, якби, самому зробити. Тобто якісь приспособи просто придумую, щоб самому, ну, не знаю, звичка така. На щастя, ми живемо в 21 столітті, де не обов'язково все робити самому, а легко можна знайти професіоналів у сфері будівництва та ремонту. В цьому нам дуже круто допомагає OLX, де мільйони людей знаходять один одного, аби закрити свої потреби. До прикладу, мені потрібно шпаклювати стіни. Переходжу у застосунок, відкриваю категорію будівництва та ремонту, обираю свою локацію і обираю людей, які можуть мені з цим допомогти. На OLX є доступ до величезної мережі людей з різноманітними потребами, досвідом та знаннями. Використовуйте цей простий інструмент, аби легко знайти тих, хто встановить, пофарбує чи відремонтує, та спростіть собі цим життя. Якщо ви, звісно, не Андрій, який все любить робити самостійно. Я особисто не ця людина. Ей! А ну вилізь з моєї ноги. Пішов. І де він мені на ногу став? А до речі, в нас тут є один хлопчик, всі дівчата. Так. Чим ви займались до того, як сюди переїхали? Я ще тоді навчалася, закінчувала навчання, бо Андрій так і не закінчив навчання соціального педагога. Кинув навчання, ну, тому що розумів, що то вже не до навчання, то вже треба якось оце заробляти на сім'ю, утримувати, треба ну, щось робити. А ще якісь додаткові витрати, як на навчання, то вже не потягну. Коротше, якось вийшло так, що що більше я тим запарювався, я працював відеографом, знімав весілля в основному, але так якісь там рекламні ролики, ще щось. Тобто до того я цим заробляв. Коротше, знаєш, ми коли сюди на село переїхали, в мене взагалі навіть були трошки грядки, але все закінчилося тоді, коли ми завели кіз. І з ними дуже важко щось садити, щось вирощувати. Хочеться, знаєш, все зробити набагато гарніше, зеленіше, бо це дуже, ну, якось дуже красиво, коли багато всякої зелені. Так що я йду ще по водичку. А цей виноград, то ми взагалі привезли зі Львова. Ми якось їздили, не пам'ятаю, чи в поліклініку до Львова, чи що, і ми таки побачили цей виноград. Його взяли, типу, щіпку, посадили вдома. Він його зубами відгризав, тому що в нас не було чим його обрізати. Андрій зубами перегриз львівський виноград. І ми, коротше, посадили тут, а там біля літної кухні, і ми так над тим виноградом тряслися, хухали, обгороджували його, щоб ті кози його не з'їли. І це вже от другий рік, що воно так все класно заплело. Тут вікно, воно трошки вже заросло тими львівськими виноградами. А там, ну, стоїть таке дзеркало, воно стареньке, побите, типу, і це не було, ну, воно не місцеве, воно не звідси, це я просто якось йшов до колеги, і біля смітника валяється дзеркало.
А воно таке, мене якось це так зачепило, тому що дзеркало якби досить велике, і воно просто збите трошки, але по суті воно свою функцію виконує. Кумедно виглядає, коли там до нас приїжджають гості, і вони от біля того дзеркала якраз фоткаються, при тому, що воно вже валялося на смітнику, а зараз воно якби не тільки виконує свою функцію, а ще й стало таким медійним, можна сказати. А ви самі виросли в селі? Я зі села, Солонка. Село це біля Львова, біля Сокільник. Просто дуже багато людей, які виросли в селі або проводили в дитинстві багато часу в селі, тікають подалі і хочуть жити з шикарними, нормальними умовами в квартирі. І як ти взагалі адаптувалась? Чи тебе це не лякало? Та я знаю, є такі історії. Не знаю, я просто деякий час пожила в Новояворівську, коли ми переїхали до Андрієвих батьків. Що не сподобалось, напевно? Та нормально, але якось я просто звикла в селі і мені тут дуже добре, дуже комфортно. А я, власне, от з тих, хто в дитинстві проводив час в селі, ми практично літні канікули, це от повністю в селі там до бабусі їздили корови пасти, це просто улюблена справа. Відповідно, мене навпаки тягнуло, тому що це якісь такі приємні спогади з дитинства, і це хотілося для себе щось таке організувати. Ви були не травмовані селом? Ні, я був навпаки вмотивований селом. Там мені якось пощастило, бо в нас в Солонці, коли вже я народилась, не тримала так багато господарки, мені не треба було їздити сіно перевертати, ще щось. У нас були там кролики, курочки, свинки трошки, так що якось так що ми не травмовані. Тому для нас село це щось таке, дуже романтичне, тому ми навіть взялися за господарку, бо наші батьки, вони застали це, і тому, коли ми там розповіли їм, що ми хочемо тримати кіз, всі такі, нащо вам цього? На землі ще ніхто не доробився. То стандартні фрази, на землі ніхто не доробився, ви там до першої зими. Що потім з'їдемо. Чи до першої дитини, Ще що. Так що. Але, власне, через те, що я був до села тільки такий дотичний з тої романтичної сторони, то я такий зачарований був, трошечки було рожевих окулярів. Бо ми як тільки сюди переїхали, я такий котики, песики, нам все треба, курочки. А потім виявляється, а курочки там порпають. Їх і годувати треба? Ні, годувати то вже не так важко, але посадила ти квіти, приходиш, вже нічого нема, тому що кури розпорпали. Собака теж там ями на реї. Кури ловить. Кури ловить. Кози, то взагалі там з'їсти якесь дерево обгризти. Капелюх з'їсти соломі. Там сидять гості за столом, щось там говорять, я так дивлюся, кури сунуть. Думаю, все, зараз будуть віджимати їжу. І вони отак, там хтось щось говорить, тримає в руці якусь канапку, тільки хоп, вже канапки нема, вони отак підскакували, крали канапку, втікали. Коротше, то з ними жорстко було. Ми їх гопніками називали, бо вони отак сунули такою стіною, такі йдуть, і оце ще так, як кури оце повертаються. Так, я ще обожнюю село за те, що ти виходиш з хати, і ти який є, в чому є, виходиш і ходиш собі по подвір'ї, хоч в трусах, хоч в чому хочеш може бути. Особливо це дуже круто для наших дітей, які там тільки прокинулися, пішли собі. У нас тут є така нерівна ця підлога, дітей любить часто собі в калюжі сполоснути ноги, піти собі походити, піти попісити на травичку, це must have. І деколи буває такі, виходиш з хати там в трусілях, собі розівнутися, подивитися на сонечко, а там хтось з людей «Добрий день!» Буває таке, що приїжджають гості на ферму зашвидко, і ми такі «О, добрий день!» Йдемо вдягатися. Перша алітея. Спереду, ззаду повертайся. Пар'янко. Стояти. Боже, я так змучилась, вони хворіють. А це, страшний період, коли вони хворіють, вони капризні, та взагалі, оце їх пічкати чимось, бігати за ними з тими спреями, носа видавати. Я така, жаліюсь, а Літка каже, мама, а ти що, ти дітей хотіла? От і маєш. Я така, так. Сказала, так сказала. Якщо б не хотіла, то б не одружувала. Так.
Кисеньку, ну в нас є правила, що скільки часу ми на день дивимося відео. Правда? Там того разу пам'ятаю. Ну тут там того разу ти мене обманула. Дітей там є телефони, є ігри на телефонах, є мультфільми. І чи нема такого, що вони це все ваше, дайте мені телефон, і я буду сидіти з телефоном, чи не доводиться їх прям, чи їм цікаво, чи вони самі йдуть на вулицю гратися, чи їх потрібно прям залучати? У нас з тим проблем немає. Просто є якби певні правила, обмеження щодо там часу, проведеного в телефоні. Відповідно, час вичерпується, треба йти щось робити. Але от у нас коли там тепла пора, літо, то вони взагалі в хаті дуже рідко коли бавляться, хіба прям коли там буває, що там тижнями йдуть якісь зливи, то вони сидять в хаті, а так то вони завжди на вулиці, щось шпортають, шукають, будують, якісь халабуди, по деревах лазять, тобто... Та навіть якщо тепло і дощ падає, вони все рівно, так, вони це прям дощ. топчик, вони там в літає... болоті тому. Так, падає дощ, і ти, боже, це моя любима погода. Найкраща погода. От. Ну, я, коротше, такий поціновувач старизни, як я вже згадував, цей тайм-арт. Мене просто емоційно оце так захоплюють старі речі. Я думаю, багато таких людей є. І власне, от вікна оці зовнішні, вони мають просто якесь таке емоційне закріплення, ми їх не чіпали, як були, так лишилися, і просто з іншої сторони для власної вже зручності поставили пластикові, так, щоб просто тепло трималося. Я, до речі, не знаю, як тут жили раніше, тому що тут реально тільки одне скельце, і, ну, типу, як це можна було зиму перезимувати, тим більше колись, напевно, зими трошки були покруче. Ну, типу, Може, одне скельце, все, більше. А там не було місця, щоб ставити внутрішнє, тобто не було типу, місце є, там, де ми поставили якраз пластикові, але там нічого не було. Там було видно, що типу, нічого не було, ні якихось завісів, що типу, зняли, чи ще щось. Просто отак от одне шкельце. Коротше, ми сюди, як переїжджали, ми реально не знали, наскільки часу. Це весь час було от якомусь такому, ну, типу, можете жити, а там далі побачимо. От, і якось там вкладатися в місце не було, ну, якось невигідно, не знаю. І ми хотіли, знову ж таки, бути більш мобільними. Якщо вже і вкладаємося, щоб була можливість просто забрати з собою, відповідно, варіант знести вікна і поставити пластикові, а потім вже, типу, не було можливості би їх забрати, то от придумали таке рішення, типу, стоять старі вікна, ми поставили зі середини нові, в разі чого, кажуть, з'їжджайте, ми їх відкрутили, забрали з собою і переїхали. Цей дім орендуєте, і ви тут зараз зробили ферму для відвідувачів. Як ви все-таки наважились щось на місці робити? Можна я? Ну, давай. Як у нас все почалось? Ну, бач, ми почали спершу з найменшого, це там курочки, котики, песики. Пізніше, ну, Андрій ще тоді займався відеозйомкою, ми тут вже десь, ну, так, знаєш, погосподарювали, освоїлись, захотілося. У нас була якби вже стайня готова. І ми так подумали, чому би то не завести ще когось. Хтось, Андрій, здається, двоюрідний брат, розповів про кіз, про те, що Андрій там почав зразу вникати в це, цікавитися, а що, скільки дають молока, що з цього можна робити. Розповів мені, і ми такі, давай щось робити. Ми там замовили наших перших кізоньок, 5 кізоньок, і одного козлика. Їздили в центральну Україну за тими маленькими козенятами, в багажнику везли. Так, і ми так вже просто почали всім розповідати, навіть ще до того, як ми там замовили цих кіз, бо ми їх замовили ще до того, як вони народилися. І просто розповідали, ми вже хочемо якусь господарку тримати, всі вже були в курсі, що ми такі націлені на господарку. І Андрій, двоюрідний брат, взагалі нам козу першу нашу привіз ще до того, як з'явилися ці, подарував. І ми там, Андрій такий, покупляв собі інструменти, почав ту стайню трошечки реформувати, підготовляти. Ось. І так ми взагалі думали, ну, будемо там тримати кіз, доїти кіз, мати молоко, якусь продукцію продавати, але це все виявилося не так. Розраховували на те, що знайдемо пару клієнтів. Ну, ми хотіли такого лайтового життя, типу, оце от така природа, сильно не заморочують. Ну, це от я про ці рожеві окуляри, як я собі то уявляв.
дуже нічим не заморочуєшся, там пару кізоньок, дають трошки того молока, ми знайшли пару постійних клієнтів, їх збиваємо і собі отак насолоджуємося. От. Воно якось зовсім не так вийшло. По-перше, це, що я вже згадував, кози виявились, ми до того з козами взагалі ніякої справи не мали. Ну от взагалі, навіть оце, що я до села їздив, там тримали корова це зовсім не коза, вона зовсім по-інакшому працює. От. А тут ми зразу тих пару кіз завели, вони тут бігали, діти між ними, типу, ніяких загорож, нічого, все так класно. Вони в нас навіть, здається, фотографії десь є, Через вікно як вони через вікно заглядають до нас заглядають, типу, ну все так дуже прикольно. От, а потім виявляється, кози помимо трави їдять все, що зелене. Оце дерево, я радий, що вижило, дуже багато посихали, не просто поздирали кору, дерева посихали, ми такі, о Боже, що робити, давай скоро загороджуватися, щоб вони там нам все не понищили. От, і це в такому темпі швидкому. От, і коротше, цей план накрився. Провалився. Не вийшов, взагалі. Там постійних клієнтів ми щось там шукали, якийсь там один, другий, але воно якось так нестабільно. Потім думаємо, що робити, вже кіз маємо, треба якось, щоб воно приносило прибутки, тому що, як виявилось, біля них дуже багато роботи. Я, помимо того, що займався відеографією, мені приходилося оце стайню обробляти, там, це, як ті загорожі, оце все. Воно якби ресурси витягувало по часу, по роботі, по грошах, але нічого ще не приносило. І це плюс ще треба, виходить, вже і на ферму заробляти, і на себе заробляти. І воно так навантажувало. І ми дійшли нарешті до екотуризму, тому що це був як такий крайній варіант, що, якщо вже це не спрацює, то все, треба лавочку прикривати, забиратися звідси, бо капець. Я оцей автобус вже досить давно замітив, якраз коли робив качельку, я приїжджав туди на фірму, і там той автобус стояв. Такий самий, от він так і був, такий старенький, покоцаний весь. І в мене зразу вже тоді такий, все, він супер класний, з нього щось зробити. Я не знав, що я з нього буду робити, але я хотів його собі забрати просто, бо він, не знаю, він мені якийсь такий колоритний, навіть отою старістю, це, як я називаю, тайм-арт, коли щось таке стареньке, часом пожоване. Воно якийсь має свій такий атмосферний якийсь вайб, чи як це називають. Зупинилися на тому, щоб зробити з нього такий, як підглемпінг, чи що, щоб там була можливість оце переночувати. Якась кухонька, якесь ліжко, щоб сім'я, там, мама, тато, діти приїхали, собі на фермі побули, з козочками покомунікували, залишились на ночівлю, послухали, як ввечір і зранку класну солов'ю тут щебечуть. Як у нас все починалося, взагалі з екотуризмом, це хтось з наших знайомих святкував день народження. І, відповідно, у нас тоді навіть не було ні соцмереж про нашу ферму, нічого. І їх тоді так багатько приїхало, всі такі, щасливі, раді, кажуть, ми хочемо вас позначити, зробіть сторінку, бо ми хочемо вас позначити. І ми такі, Андрій скоро побіг до хати, зареєструвався в Інстаграмі, і все, нас почали відзначати. Відповідно, це таке почало сарафанне радіо. І так все пішло-поїхало. Потім ми щось почали якось наповнювати наші сторінки, щось розповідати. Хоча ми на початку дуже-дуже це погано робили. Зараз, можна сказати, ми трішки краще над тим працюємо. Ось, і в нас, щодо плати, тобто приїжджають люди, ми собі якось думали, гадали, як це все зробити, там, чи якийсь вхідний квиток, але ми такі, та ні, це якось так буде, нам це якось було некомфортно. Нам дуже хотілося створити таку домашню, точніше не створити, у нас ця атмосфера була, нам хотілося її просто якось підтримувати. Зберегти, щоб люди себе почували, приїжджають як додому, щоб не було якогось, не знаю, такого формального моменту. І в нас щодо оплати, то у нас був такий паньочок, він досі є, там пише просто дякувати тут, і в гості просто могли після того вже, як їдуть додому, там залишити якусь подяку в грошовому еквіваленті. Кому яка пасувала, кому яка була зручна сума.
класно. Ось, і все так починалося з того. Пізніше, коли ми вже якби побачили, що треба розвиватись, хочемо розвиватися, можемо і треба це робити, то ми зрозуміли, що все має мати якусь свою фіксовану ціну. І ми от рухалися в тому напрямку, створили. Що створили? Нічого не створили. Почали, якби просто сформулювали собі там певні. Нам взагалі було трошки важко з тим, тому що ми такі, що там нікуди там не ходимо по ресторанах. Ми не знали взагалі ринок, типу, скільки нормально там коштує за вхід, наприклад, на ферму, скільки буде нормально брати за оренду там шатра. Для нас це все. Ми так дзвонили по наших друзях, які ходять кудись, і питалися в них таку загальну думку. І ми собі так сформулювали там певні ціни. І в принципі, ми дуже хвилювалися, як люди будуть на це реагувати, чи не зникне від цього, що будуть якісь фіксовані ціни, чи не зникне оце таке наша атмосфера домашня. Але людям це навпаки дуже сподобалося. Для них це було набагато простіше, коли вони приходять, знають, що, по чому і як, і все дуже гарно працює. Ми зразу просто не думали, що воно так зайде насправді. Це була така спроба, давай попробуємо екотуризм, подивимося, як воно піде. Але по суті, з того моменту, як в нас відсвяткували це день народження, напевно, було можливо десь якихось 2 дня вихідних, коли в нас отак, що нікого не було. А далі завжди хтось був. І це для нас це була новинка, і можливо якраз до того питання, як на селі розвивати оцей екотуризм, як мінімум почати і не боятися, що це щось таке, бо для нас це якось звично. Мені здається, мені принаймні здавалося, по що сюди можуть приїжджати. У нас на той момент взагалі, крім кіз, взагалі нічого не було. Взагалі. Навіть якоїсь банальної качельки на дереві, нічого не було. Просто подвір'я, кози, все. Але люди почали приїжджати. І це зразу якось трошки дивувало. Думаю, кіз не бачили. Приємно, класно, приїжджають, ми дуже раді. Ми реально стараємося зберегти оцю простоту. Це просто наше подвір'я, ми тут працюємо і так воно виглядає. Мені подобаються оті всякі дерев'яшки, які тут валяються, оці сухі впавші дерева. Воно мені просто візуально подобається, я їх попритаскував, бо мені воно подобається. І все, там якісь щось там своїми руками зробив, бо мені подобається отак його робити. Без оцього, а як воно буде там для людей виглядати, а треба, щоб воно якось побагато було. Перше за все робимо для себе. То, що нам подобається, як воно подобається, але воно заходить людям. І тому, якщо хтось там планує таку річ, як екотуризм в себе на селі, просто показуйте те, як воно є, бо мені здається, що люди якраз за тою простотою і їдуть. Мені у вас подобається, у вас 0 шароварщини. Просто. Я хотів щось придумати таке для дорослих. І, власне, зробив тоді качельку крутяк, яку ще зараз покажу. І зіплайн зробив, але тоді з грушки його, оцей трос ми з грушки спустили, і там дорослі мали можливість отак з грушки і туди аж до лісу спускатися. Але це було трошки заморочливо. По-перше, тоді в нас було це, хто скільки хотів, стільки залишав. Це прикольно, воно гарно працювало, але в плані якогось екстриму це було так собі, тому що відповідальність велика, висота, роботи багато, це треба було вилізти, защепити людину, спуститися, піти туди, там зловити її. І бажаючих дуже багато. Бо це побачив, такий вау, круто, з такої висоти спуститися. Я потім вирішив переробити якраз, щоб можна було собі самому, пішов, сам спустився, така покатушка і цей. Наразі воно в нас таке тільки для дітей і десь так до 50 кг. А ще, до речі, покажу, тому що зазвичай є проблема в кінці з гальмуванням, тому що прикольно там розігнатися, покататися, але в кінці треба ще безпечно зупинитися. І так як тут ця качелька задумана, щоб вона була як для дітей, так і для дорослих, то я зробив гальма отам.
І там, типу, на блочках і так дерева стягуються, коли хтось, ну, типу, з'їжджає, воно гальмує за рахунок того, що натягуються дерева. Ця качелька то така сама авантюра, як і все решта в нас практично, тому що, ну, типу, я зразу не зовсім знав, як воно буде працювати, воно зайде чи не зайде, чи воно буде цікаве людям. І розроблялося отак чисто десь там в голові там придумав, плюс-мінус, як воно виглядати має. Це такий задум, головне, щоб високо і якийсь адреналінчик, не знаю, викликало в людей. От, і ми позбирали, я тут позбирав всякі труби, які в нас тут валялися на подвір'ї. Щось там пробував навіть зразу сам зварювати, але коли якби оцінив масштаби, наскільки це має бути велика качелька і наскільки якби відповідальний момент, тому що там вона зараз піднімає десь практично на 7 метрів висоти. То ми там вже звернулися до такої фірми, яка займається там дитячими майданчиками, щоб то все суперпрофесійно зварити, зробити. І потрошки розробили цю качельку, яку потім назвали крутяк, тому що зазвичай це були якісь перші такі враження в людей, що вони говорили, там, коли їх розкручували, такі оцей такі перші емоції, такі крутяк. Але зараз я хочу це вдосконалити, зробити більш якби автоматизовано. Там, власне, хочу поставити мотор-редуктор, який буде накручувати на барабан трос, який буде оце піднімати, опускати, щоб воно було якби мені простіше і для людей безпечніше. Так от, сир частково навчив мене варити Андрій, тому що ми коли все починали, то взагалі якби все на собі тягнув на початку Андрій, і доїв кіз, доглядав, варив сир. Я хіба там моментами допомагала, коли там у нас була доставка до міста, то ми там допомагали йому запаковувати сир. Тому що я просто, діти були малі, відповідно, я весь час була з ними. Вже коли вони підросли, там пішли в садочок, вже з'явилося більше вільного часу, то Андрій мене плавно включив. Я навіть не впевнена, чи я дуже хотіла варити сири. Це все вийшло само собою. В принципі, цей процес досить цікавий, мені подобається. Хочеться піти на якісь курси, щоб якось вдосконалитися, покращити умови свої в сироварні, купити сироварню. І відповідно це якось і гостям буде цікавіше, і мені. Ще що такого розповісти? Бувало часто, що всякі трабли ставалися там, то щось забувала, коли варила сир, якийсь момент забувала. Загалом це такий процес дуже механічний. Коли ти його знаєш повністю на пам'ять, то можна сказати, деколи легковажно до цього ставишся, бо такі тут зараз це, тут це, і буває, що якісь моменти насправді прощолкаєш, і потім стаються неприємності. Бувало таке, що багато там молока, особливо коли вчилася варити якісь сири, молоко просто йшло. Добре, що у нас є Бровко, який нас завжди виручає. Він не проти з'їсти мої погані сири. На щастя, таких моментів вже стає щораз менше, але зовсім недавно то я теж бувала, зіпсула сир. Мені через це дуже сумно, але як вже є. І ще, що хотіла додати. Такий плюс з приготування сиру для мене, те, що оцей час я використовую з користю. Наприклад, коли в нас відкриття сезону, дуже багато роботи, дуже все активно, немає часу, коли читати книжки. Реально, сісти, почитати – це прям дуже велика розкіш для нас зараз, тому я для себе відкрила аудіокнижки, слухаю аудіокнижки, варю сир, подкасти, музику, просто все, що хочеш, і це прям дуже класне таке поєднання часу. Андрій, до речі, теж, бо він зараз вже кіс не доїть, коли він доїв кіс, він такий ходив, у нього вже були такі навушники Monster Beat, як вони називаються, він такий, знаєш, в сорочці, в гумаках з Monster Beat'ами, такий, я його там кличу, Андрій, знаєш, щось там треба, воду принесу до хати, а він такий собі, йде, мене не чує. Зараз я вам показую коротеньке відео із архіву Андрія. Мені жаль, що вони поки не мають свого ютубу, адже коли попересилали мені всі відеоматеріали, я залипла їх передивлятися. Рекомендую принаймні підписатися на інстаграм Ферма, який буде в описі під відео, адже там час від часу є дуже цікаві, милі історії з тваринами.
А ще півроку тому моє кошеня приїхало з їх ферми. Історія була в тому, що якось ввечері я вже вирішила: добре, якщо мені трапиться якесь кошеня, зорі так складуться, то я його заберу. А вранці побачила дуже миле відео, як кошенятко грається з кроликом, і вже не могла встояти. Коли ми покривали сир воском бджолиним, і це було таке щось особливе, я так тішилася, вау, у нас щось таке класне вийде. Але насправді з бджолиним воском дуже багато всяких нюансів, тому що він буває, якщо там його коли нагріваєш, типу розбавляється, там є певні співвідношення з олією для того, щоб віск був пластичніший. І там, наприклад, якщо додаш чи замало, чи забагато, то, наприклад, в нас були моменти, що той віск, який ми покривали сир, тріскався. Відповідно, там в ті тріщини попадали якісь там чи бактерії, чи ще щось. І це дуже було неприємно, коли ти стільки часу вкладаєш в приготування сиру. І ми вирішили покривати латексом. Це набагато швидше і немає таких нюансів, як з воском. Ви заїхали в дуже простеньку хатинку, без умов, без туалета всередині, з маленькими дітьми. Як ви вижили? Я буду весь час тобі слово давати, щоб ти це. Бо в мене на все є купу відповідей, але я розумію, що я твій ефірний час можу забрати. Дякую. Так, взагалі, це для нас то не було такою аж дуже проблемою і досі не є, тому що у нас води підведеної додому досі немає, хоча ми, це не важко і ми це зробимо. Ось, з малими дітьми, то що, ми миємо дітей в таких ванночках, в тазіку. Головне, що є світло, є газ, відповідно, це дуже багато. Водичку що, гріємо в електрочайнику. Це завжди таке зважування типу плюсів-мінусів. В мене були такі практичні цілі. Це мінімум витрат, максимум зручностей. Але зручності, які були, це однозначно жити окремо від батьків. Другий момент – для дітей гарні умови для зростання. Це подвір'я, природа, тобто покриває мінімум витрат, покриває старенька хата, нам зразу за неї взагалі ніяких там оренди ми ніякої не платили, десь 8 місяців ми взагалі нічого не платили. Просто ніби а потім чисто символічну ціну і до сих пір, тобто з тим проблем нема. І там те, що там вода на вулиці, туалет на вулиці, це порівняно не такі мінуси, які би перекрили ті супер круті плюси. Навіть те, що вода на вулиці і туалет на вулиці, я потім все рівно це перевів з мінусів в плюси, тому що є моменти, коли нападає якась лінь, не знаю, ти от в хаті сидиш, тепло, зручно, все під рукою, і воно якби ту лінь тільки підсилює. А коли як би тобі не було лінь, коли вода на вулиці, тобі треба стати, вийти, набрати. І я неодноразово зауважував, що поки я оце все роблю, треба там вдітися, вийти, там ведро розкрутити, закрутити, перелити, вже трошечки розрухуєшся, і коли тіло розрухане, ти вже себе по-іншому почуваєш, і та лінь просто проходить. Ми вже кілька років практикуємо записувати свої всякі справи, задачі, що треба купити, що треба зробити в такий додаток Asana. Ми навіть, наш тато тепер з нами живе, нам допомагає, ми навіть його підсадили на цю тему. Тато такий там зранку дивиться. Тобто за допомогою цієї програми можна делегувати якісь обов'язки. Тато собі там читає, так, сьогодні має це зробити, потім такий приходить: Андрій, що ти там, щось тут не сходиться, знаєш, тато такий теж крутий, продвинутий, діджиталізований. Головоломка. Дуже класна головоломка, бо я, можна сказати, вчасно зацікавився електротехнікою. Собі там щось сидів на ютубчику, там дивився, що таке електрика, як вона працює. І потім це блекаути, і такий хоп, а я підготовлений, вже все цей.
От, я собі вирішив зробити такого безперебійника, який нам зараз прям супер допомагає, тому що в селі світло виключають не тільки коли блекаут. Тут часто буває, там, вибачте за тимчасові незручності, але там якісь ремонтні роботи і у вас не буде світла з 9 до 5. Коротше, так от практично на цілий день, а це там кіс треба як мінімум подоїти і молоко охолодити. Тут, коротше, так от, інвертор, зарядний пристрій і акумулятори, і ще купа всяких комплектуючих є. Тобто, по суті, це саморобний екофлоу. Так, але набагато потужніший, тому що екофлоу, ну я не знаю, чи є екофлоу на 5 кВт потужності і на 5 кВт годин ємності. Тобто це якщо включити чайник, і так от безперебійно, щоб той чайник постійно був включений, то його буде хватати там десь на 2,5 години. А на матеріали тобі багато на комплектуючі пішло? Дуже багато пішло. Ми сортуємо сміття вже десь, напевно, років 6-7, відколи з Андрієм одружилися. Але ми, коли одружилися, ми жили в його батьків в місті в Новояворівську. І насправді в місті сортувати сміття не так легко, особливо там щодо органіки. Бо у нас в місті на той час не було окремих баків, куди викидувати органіку. Я пам'ятаю, ми збирали в таке відро з кришечкою. Якби в Новояворівську просто ліс поряд, і ми там типу це йшли з лопатою і типу закопували цю органіку під землю. Але ми це робили недовго. Але вже коли приїхали на село, то тут якби на селі це все набагато простіше. Ми просто собі викопали таку вигрібну яму. Можна було би зробити компосту, але ми не зробили компосту, тому що ми якби нічого не садимо і нам цей компост не потрібний. І якби просто викидаємо органіку туди, типу те, що з'їдають кози, там всякі такі шкірки з яблук, з огірків, то ми все ті смаколики віддаємо козам. Ось, а все решта так от, сортуємо папір, пластик, скло. Є дещо, що вивозимо в Новояворівськ таке, що приймають там якраз скло, папір, а різні окремі види пластику, наприклад, там ПП5, ЛДП4, тобто такі різні види, це ми возимо до Львова. На вулицю Заводську, там є така сортувальня Green Life. Просто я не можу собі уявити, як можна взяти це все, викинути ці всі відходи в загальне. Мені просто серце болить, я не знаю. Сортуйте сміття, будьте чемними, відповідальними громадянинами цієї планети. А як взимку? Тому що, як ми казали, до першої зими і влітку до вас приїжджають гості, у вас тут є робота. Як ви живете взимку? Взимку своя романтика. Не знаю, мені якось круглий рік прикольно. Осінь – це якийсь такий період для мене такий романтичний, щось придумувати, бо вже якоїсь такої роботи збавляється, є більше часу, і я там вже собі починаю щось фантазувати, видумувати, якісь там качельки в такі моменти придумую, якісь там, не знаю, якісь нові захоплення. Зимою романтика – це виходиш, оцей така свіжість, плюс запах диму, тому що ми напалюємо п'єць з дровами, щоб в хаті тепло було, а на вулиці прикольно, бо димом пахне. І воно якось, не знаю, кожен період має свою якусь таку класну сторону. Там дітей на санах покатати, щось якісь зліпити, якусь, що ми, як вони, туконі. Ми не снігу бабу ліпили, наша на тих баб, ми туконі зліпили, якісь такі штуки. Але, буває там трудність, коли замете багато снігу, то буває важко машиною сюди заїхати, бо ми так, тут прилетів, бо ми так на околиці. То ми залишаємо машину так трішки ближче до такої центральної дороги, що по селі йде, і звідти йдемо пішком вже додому. Але це буває рідко. Там, коли... за весь час у нас один раз було, що так замело, що ми машину лишали. Там і трактором нас витягли. А це пригоди. Це теж якась певна романтика, це пригоди. Виходиш і щось по-інакшому. В лісі дерева падають, бо снігу забагато. Прям снігу навалило, просто... Це ж дощ тоді впав. Просто отак по лісі чуєш, як дерева падають. Потім там їздиш з тою бензопилою, розчищаєш дорогу, бо нема проїзду. Це якісь, я не знаю, то пригоди. Це весело. Взагалі ми до сезону готуємося ще, можна сказати, з осені, зими. Тобто ми там цілу зиму прям не відпочиваємо. Ми собі знаходимо час для того, щоб підготуватись до наступного сезону, якісь напрямки для себе вибрати, що покращити, над чим працювати. Як зазвичай, першочергово таке, щось найважливіше для себе
починаємо над тим працювати, потім там поступово, по мірі того, наскільки там якась справа важлива, взагалі своєчасна, тому що є такі справи, які там, ну, на перспективу, типу, ми їх просто записуємо, щоб не забувати, це ж там якісь навіть ідеї, бо часто буває такі, знаєш, ти походиш натхнений, типу, блін, оце би зробити, отут було би класно це, але ти такий ходиш, знаєш, типу, але нічого не робиш. І ми просто, ну, типу, у нас є там така тека, де ми записуємо просто всякі ідеї, щоб їх не забути і з часом реалізувати. Деколи буває таке, що проходить певний час, і ти розумієш, що, ну, воно якось вже тобі воно перейшло і, в принципі, вже не дуже сюди вписується. Буває таке, що класно, тобі, о, прикольно, що я це записав, бо я вже це 100 років як забула. Вона одуда хотіла зловити. Оце крупний хижак. Солена. Дивись, як вона. Оду, давай, звалюй. Боже, дивись, вона прям як... Ми вже стільки разів рятували всяких мишок, Ящер. всяких ящерок. Бо це страшні хижаки насправді. Ви оце про мишок почали говорити. У мене просто миші – це тема мого блогу, відколи я переїхала в село, вона отак тягнеться. Мені тепер всі відео про мишей пересилають, все. Як у вас? Як в нас з мишами. Це як домашні улюбленці, чесно кажучи. Бо ми якось, ну, з ними там якось боротися, це дуже важко, тому що, типу, тут якась там їжа, оце все, вони сюди збігаються. Ми якийсь період їх просто ловили, оце в баночку, потім виносили випускали там чи в ліс, чи в поле. От, але ну, зараз вже трохи з тим важко, тому що, ну, чим довше ми є тут, тим більше, якби... Ми ще в курсі. Їм це подобається, що ми тут живемо. От, їх щораз більше стає, то, ну, боремось. От є 3 коти, вони прям хижаки, такі хижаки, ловлять мишей. Коли ми не бачимо, якби миші пропадають. Коли Алітея бачить, то все страшне, вона їх рятує. От, ну якось так, співіснуємо. Головне, щоб по голові не стрибали. Бо, мені здається, були моменти, коли таке, коли десь в хату пробиралися вже. Янко, так не гарно. Ян, це як я тобі відрубала півноги. Я якось так бачу, що досить багато людей, які отак переїхали, вони якось були пов'язані з пластом. От ти в Канаді була, а я їздив по Work and Travel, в Штати їздив. От, і, ну, якось надихнувся новими ідеями, тому, ну, побачив щось нове, побачив інших людей, інші, там, не знаю, локації, іншу культуру. І коли назад повернувся, я такий був супер заряджений, хотів щось робити, і мене друг познайомив зі своєю подружкою, і вона виявилась пластункою, і вона починає це розказувати про пласт, і я такий, вау, круто, все мені дуже прям цікаво, думаю, був би я шкода, що я не малий, я би хотів пласт, типу. От, але оскільки я був заряджений, хотів щось робити, то, ну, мене це підштовхнуло якраз до того, що, типу, не було в мене пласту, то треба його зробити для інших. І, власне, там ще от підбив свого колегу, щоб ми разом тим займалися, поїхали на вишкіл. Це, ну, десь 21 рік мені здається, 20, можливо 20. От, десь 20 років мені було. І ми отак двоє там набрали, пішли в школу, набрали дітей. Навіть толком насправді зразу не знали, як там що робити. У мене просто купа ідей було, там щось розказував, пояснював. Мені щось, ну, там трохи наука цікава, я такий вважаю, що я людина науки, хоча в школі погано вчився, але тут така окрема історія. І, власне, от в пласті можна себе оточити такими, на мою думку, свідомими людьми, тому що туди, власне, приходять якісь такі активні, або навіть виховуються, тому що вони от в тому середовищі виховуються, такі активні, соціальні, не знаю, лояльні до природи от, люди. І це якби така класна бульбашка, в якій прикольно перебувати. Спільнота. Є от задум з цим, з мікроскопом.
Я його, чесно кажучи, більше купив, бо я просто дуже хотів сам мікроскоп. Тому що це насправді річ досить дорога. Бо такі дешеві, це я навіть не знаю, з чим порівняти. Типу, дешевий мікроскоп це не про що. Ми ходили, щось збирали, якийсь там мох, якийсь водичку набирали з озера, і там дивилися, що там живе там в краплинці, і там дуже багато чого живе. Якісь там, не знаю, черв'ячки маленькі, якісь жучки маленькі. Мені здається, це цікаво буде. І відповідно, якраз коли ми автобус зробимо, то хочу якраз в автобусі оце, щоб ти на ніж залишаєшся, відповідно, є більше часу, можна оце з дітьми щось подивитися, там пошукати, подосліджувати світ, вечором там на зірки з телескопа подивитися, не на зірки, насправді, на якісь там зоряні скупчення, місяць чи ще. Тому що зірки в телескоп так само виглядають, як і без телескопа, бо вони дуже далеко, і ти на них не можеш подивитися ближче. Що ви думаєте робити далі? Який у вас приблизний курс? В мене є такий загальний, зараз відштовхуючись від тих умов, в яких ми живемо зараз, мене це дуже не знаю, як там в кого, особисто мене війна мотивує. Я розумію, що зараз я маю бути максимально продуктивний. І зараз я ферму розглядаю в такому плані, що я маю зробити максимально якихось прикольних речей, які би мали збільшувати прибутки, щоб я був більш економічно, можна сказати, розвинений, більш залучений в оці соціально-економічні зв'язки, щоб я мав більше можливості витрачати, донатити. В такому плані. В мене ідей купа. Насправді, в мене ідей купа. Якщо там питання з землею вирішилось, ми над тим теж працюємо, то... Питання з землею. Ви або тут плануєте лишитися, викупити, або, можливо, ще кудись... Так. Якщо викупимо, то будемо вже тут більше вкладатися, бо хочеться якоїсь водойми, а це вже треба прямо в місце вкладатися. Якщо в іншому місці, то там теж в залежності від умов, куди ми попадемо, будемо якісь створювати свої фішечки. І ще додам, що щодо розвитку, то хочемо створити робочі місця. У нас вже є працівниця, яка доїть кіз. Відповідно, це, бо раніше ми всім займалися самі, і це займає дуже багато часу. Це рутинна робота, одне і те саме. І, відповідно, менше часу маємо там, щоб щось розвивати, втілювати ті ідеї, які маємо. І це питання з працівниками, воно дуже класне, дуже нам збільшило, більше у нас тепер є часу, щоб реалізовувати ідеї, так що ось такі. Це знову про продуктивність. Більш продуктивно, якщо делегуєш там роботу комусь. А це треба було наважити. Знаєш, бо це, здається, буду сам тягнути, всі гроші мої, більше заробляти буду. Але, воно так не працює. Тому що, щоб розвивати, треба сидіти, думати, міркувати, зважувати. На це потрібен час, а в тебе того часу немає, тому що ти там кози доїш. І, відповідно, класно, бо є працівниця, яка може собі заробити додаткові гроші. Класно нам, ми можемо більше часу приділяти розвитку ферми загалом. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарях або хоча б поставте вподобайку. А якщо більше, ніж сподобалось, то можете залишити чайові після перегляду відео на Buy Me Coffee або Base від Монобанку. Або ж підписатись на постійну спонсорську підтримку проєкту. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на Інстаграм, вподобайки, коментарі. Ви все знаєте, що я кажу. Дякую, що провели цей час разом з нами, і до нових зустрічей. Па-па!